Ані холодна погода, ані складні перешкоди не можуть їх налякати. Кілька сотень відчайдухів зібралися у Львові, аби перевірити свої сили, волю та витривалість. У нашому місті вперше провели Race Nation. Каверзні забіги з перепонами набирають обертів та популярності в Україні. І нарешті дебютували у Львові. Авантюра для сміливих і дужих починається із вулиці Старознесенської. Далі через парк Знесіння, на Високий замок і у зворотньому напрямку. На шляху учасників підстерігають, до прикладу, прогулянки під горою з мішками на плечах, дряпання по стінах, повзання під колючим дротом. В принципі, був готовий до несподіваних ситуацій, поворотів, сюжетів, але деякі моменти мене вразили. Там, де треба триматися, як для скелелазання, щити вони дуже важкі, тобто практично ніхто не міг пройти ці перешкоди. Якщо рейсер не впорався із завадою з першого разу, має виконати 30 штрафних вправ бурпі. Долати свої слабкощі можна було у трьох видах забігів – у елітному дивізіоні, серед початківців або навіть у команді. Перший забіг в житті. Учасникам анонсували 5-кілометрову дистанцію і 20 перешкод. Але організатори вирішили зробити сюрприз і збільшили відтинок до 6,5 кілометрів, а бар'єрів приготували чверть сотні. Перешкоди всі цікаві, в принципі, просто так як падав дощ і дуже часто, типу, якісь там кріплення або щось таке, воно було слизьке, незручне. До речі, учасникам мали траплятися і водні завади, але через холодну погоду їх замінили. Здійнятися на вершину своїх можливостей вдалося далеко не всім. Хтось махнув рукою і припинив змагатися, інших на півдорозі зупинила травма. Але ті, хто таки фінішували, відчули себе справжніми переможцями. Коли я добігав до одного спитання, мені говорить дівчинка, ще два і фініш. Я так думаю, ой, вже все, кінець, закінчується, жалко. Хотілося ще? Да, хотілося ще, да. Найкраще з усіма головоломками для м'язів впорався дніпрянин Денис Камішков. Слизько зараз, прийшов дощ, тому там були такі пірамідки, на які треба заскакувати різними ногами, перестрибувати. От, і зрозуміло, я зірвався, гепнувся так нормально. От, ну, суддя сказав, жив, я кажу, жив. Ну тоді бюрпі. Бюрпі – це наші штрафи, 30 бюрпі, які, після яких вже не то, що бігти не хочеться, вже нічого не хочеться. Але цей чоловік захотів і зумів. До старту це, на що я сюди приїхав, а після фінішу це, ну, просто балдьош і кайф. Та на цьому випробування не завершується. Всі, хто попадає в топ-10, окремо дівчата, окремо хлопці, вони вже отримують кваліфікацію на чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Марічка Кулачковська, Роман Миленький, Юрій Олійник, Західнет, новини.